Як зав'язати вузіл? Уя! Беремо мотузку, складаємо її ось так. Потім ось так складаємо. Після чого на ці дві частини накладаємо карабін. Ось так виглядає вузол УЯ. Ще раз беремо мотузку, складаємо так, потім переводимо сюди і ось на ці дві частини накладаємо карабін. Ось так. Потім затягуємо. Обов'язково мовтуємо. І вузол готов. Так він, якщо ви цю частину мотузки відпускаєте, він буде у вас ось так ослаблятися і пропускати мотузку. Якщо потягнути, то він може перевернутися і працює в зворотній бік. Ось видно. Ось так. Він працює в один бік. Коли потягнути, перевертається і працює в інший бік. Це необхідно, коли ви спускаєтеся, а потім бажаєте підійматися. Для цього ви тягнете верхню частину, відпускаєте, а нижню натягуєте. І він у вас перевернеться. І буде працювати вже в інший бік. А так спускати. Це дуже... коли хтось спускається, а ви страхуєте, ви можете цим вузлом страхувати. Не дуже якісно, тому що можливі ривки, но цим вузлом ви можете страхувати. Коли людина спускається, ви подаєте одну мотузку, коли він починає підніматися, ви можете його підстраховувати, натягаючи мотузку. Коли він знов спускається, ось так ось він буде тягнути мотузку за собою. Коли ви забажаєте, щоб він зупинився, ви натягуєте свій кінець, вузол затягується і спуск припиняється. Ще раз, як зав'язати мотузку. Ну так ж. Так. Потім складаємо, щоб от ось таке в нас вийшло на мотузці. Потім карабінчик розмотовуємо, накладаємо сюди і затягуємо. Ось такий узел УІАА.